У небі зірка нині засіяла, то Марія Діва сина родила, ніжненько сповила, в яслях вложила сина Божого. В полі пасли пастухи отару, раптом заспівали хори в небесах, пастушки побігли, щоб клонитися сину Божому. Довго часу мудреці зі сходу дитині вклонитись далеко прийшли, коштовні дарунки йому принесли сину Божому. І ми нині разом всі співаймо, Богу принесемо чисті серця, добрими ділами прославимо Отця, Сина Божого.